У саду Шевченка створюють штучне озеро. Чашу майбутньої водойми вже почали заповнювати водою. Згідно із проєктом, озеро буде триярусне. Також через новостворену водойму перекинуть міст. Поряд із озером кладуть нові доріжки, встановлюють ліхтарі та лавки. Крім водойми, до кінця літа планують побудувати сучасні дитячі майданчики з гумовим покриттям. Поруч створять спортивну зону для дітей. Усі споруди на території саду обіцяють виконати в єдиному стилі. Також з'явиться спеціальне місце для виголу тварин. За словами відвідувачів, проміжними результатами реконструкції задоволені. Тепер очікують побачити остаточний. Замечательно. От на дрон знімають, подобається картинка, все. Все замечательно. А прийдете смотреть на відкриття озера іскусственного катання? Обязательно. І знімати ще буду. Нет, ну красиво, конечно, все зеленое. Я не могу сказать, что он до этого парк Шевченко наш был плохо. Он был всегда красивый. И туда стало еще красивее, еще зеленее. Цветов, наверное, даже я бы сказала много. Травка нет, вообще, когда она зелененькая, вон тут солнце, тут уже что можно сказать? Выгорает, тут никого да. Не обвинишь, ничего, оно горит все. А вообще, вот эта зелень, это вообще красота. Ну, взагалі, я ж говорю, прекрасно. У квітні повідомлялося, що цьогоріч в саду Шевченка мають висадити 6 сотен дерев. Комунальне підприємство «Харківзеленбуд» за результатами тендеру замовило рослин майже на 15 мільйонів гривень. Граби коштували по 300 тисяч гривень, а ялини – по 250. Перший віцемер міста Ігор Терехов заявляв, що реконструкція ведеться за графіком, залежно від погодних умов. При реконструкції застосовуються сучасні матеріали. Велика увага приділяється якості робіт і організації обслуговування паркової зони. У цілому роботи йдуть відповідно до завдань, які ми ставили перед профільними департаментами та генпідрядником. Є певні недоліки. Вони будуть відпрацьовані. Чиновник зазначав, що завершити реконструкцію планують цьогоріч до Дня міста. Ніколь Костенко та Вадим Максименко, медіагрупа «Об'єктив».